100 мільйонів гривень на будівництво. Де з'являться протирадіаційні укриття подвійного призначення і що це таке? Біопаливо для громади. На Хмельниччині почали висаджувати енергетичну вербу та тополю. Як їх використовуватимуть? Доля монотеатру «Кут». Чому єдиний у Хмельницькому театр одного актора приєднають до будинку культури? Директор одного з навчальних закладів Хмельницької тергромади Сергій Ткач спускається до єдиного, за його словами, укриття, розташованого на території школи. Говорить, сховище розраховане менше, ніж на півсотні людей. Станом, наприклад, на 1 вересня це було наше одне єдине укриття, яке ми могли користуватися, яке давало нам змогу забезпечити освітній процес лише для 4 класів. Це із 26 за очною формою навчання. За словами Сергія Ткача, восени минулого року заклад уклав договір про спільне користування укриттями з іншими установами. Загалом їх було аж 4, що дає нам змогу сьогодні, наприклад, початкову ланку забезпечити очним навчанням 100%. Ну, але класи, наприклад, 5, 9, 11, вони вчаться в форматі тиждень через тиждень. Тиждень – очне навчання, тиждень – дистанційне. Решта класів – це такі, як 6, 7, 8, 10, вчаться тиждень через 2. Тиждень – очне, 2 – дистанційне. Очну форму навчання підтримує батько двох дітей, голова батьківського комітету навчального закладу Михайло. Коли очне, знання отримують діти наші набагато краще, ніж дистанційно. І коли буде укриття, буде можливість проводити очне навчання, що дасть кращі знання нашим дітям. Аби забезпечити очне навчання в цьому навчальному закладі, планують збудувати укриття, розраховане на 800 людей, розповів його директор Сергій Ткач. Це, каже, дозволить у разі потреби перебувати там і дітям, і педколективу. Ми знаходимося на території закладу, власне кажучи, де планується будівництво укриття. Укриття матиме подвійне значення, окрім того, що воно буде використовуватися, власне кажучи, по прямому призначенню, як укриття. Відповідно, будуть ще здійснені певні надбудови над укриттям, які будуть використовуватися в освітньому процесі. Ну, це майстерня буде, це буде спортивна зала. Цей навчальний заклад, за словами виконувачки обов'язків директора міського департаменту освіти та науки Ольги Кшановської, не єдиний у Хмельницькій тергромаді, в якому цього року мають будувати протирадіаційні укриття подвійного призначення. У нас є таких 9 закладів, в яких ми хочемо побудувати нові укриття, тому що розуміємо, що такі умови, наявність укриття, це не буде в один рік, можливо, це буде довготривала умова навчання закладів в очному форматі, відповідно. У нас 5 закладів стоїть на будівництво нових укриттів і 4 заклади – це реконструкція вже існуючих будівель з будівництвом укриттів. Нині в закладах, де мають збудувати укриття, відбуваються дослідження території, зокрема, визначають геодезію ділянки під майбутнє сховище, розповів заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривак. За його словами, проєктно-кошторисну документацію планують укласти до середини травня. За нашим планом у бюджеті цього року під час уточнень буде виділено приблизно 100 мільйонів гривень на початок будівництва. Я розумію, що коштів, скоріш за все, цих коштів на будівництво цих укриттів не вистачить. Чому? Тому що це будуть відповідаючи вимогам протирадіаційного укриття подвійного призначення. Із якого з закладів розпочнуть роботу, розповіла виконувачка обов'язків директора міського департаменту освіти та науки Ольга Кшановська. Ми зараз визначаємо пріоритетність в плані того, що, наприклад, якщо взагалі в закладі немає можливості ні сусідніх укриттів, заклад працює на базі іншого закладу, відповідно, це в пріоритеті перший заклад, який ми розпочнемо. Будівництво укриттів у навчальних закладах громади, за словами заступника Хмельницького міського голови Михайла Кривака, планують розпочати влітку. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький. Так, без лопати саджають живці енергетичної верби та тополі. Роблять це працівники комунального підприємства у селі Берездів Шепетівського району. На початку поля натягнули канат. Для чого, розповідає працівник підприємства Петро Іванович. Щоб відбити перший ряд рівно. Потім вже буде в нас трактор, він буде нам відбивати рівно живці, і ми нормально розсаджуємо. 34 тисячі живців верби та тополі саджають у межах проєкту вирощування енергетичних культур як складова енергонезалежності громад. Про це розповідає голова громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степан Кушнір. За його словами, так у Берездівській громаді працюватимуть протягом 2 днів. Згодом висадять рослини ще у 2 громадах району.
суть проєкту дуже проста, тобто забезпечити громади власним біопаливом, яке вони можуть вирощувати і масштабовувати в межах своїх територій, які не використовуються для сільського господарства. Ми обрали три громади – це Берездівська, Крупецька і Ганопільська громади. Сім людей саджають рослини на полі площею 2 гектари. Це земля комунальна, вона не використовувалася. Тут викорчували кущі, зорали та підготували територію для висадки, розповідає сільський голова Берездівської територіальної громади Віктор Васьківський. За його словами, в громади є потреба у біопаливі. У нас сьогодні є 9 шкіл. Ми їх перевели, були на газовому, газ, бо він подорожчав, у зв'язку з тим, що зараз нас котельні, ми придбали твердопаливні котли, перевели на ці тверде паливо. Зараз у громадах закладають розсадники, розповідає експерт з біоенергетичних питань Михайло Гументик. Щільність між рослинами на них більша. Звідси розсаджуватимуть енергетичні культури на інші площі. В процесі вегетації, чи це буде через рік, через два, збільшуватись площі, створюватись промислові плантації, звідки буде брати сировина. Ми даємо 3 на метр через 33 сантиметри приблизно. Ці енергетичні культури саджають у рядки, сюди сиплють добриво. Зараз рослини не поливають, розповідає Михайло Гументик. Для висадки вони потребують температури повітря не більшої, ніж плюс 15 градусів. Такі культури енергетичні, як енергетична тополя і верба, вони надзвичайно гарно адаптуються і дають відповідний приріст біомаси. Ну, це в середньому ми можемо мати від 15 до 20 тонн сухої біомаси на гектарі. Якщо ще простіше, то це в еквіваленті 10 тонн нафти можна отримати на гектарі землі. Бюджет проєкту для трьох громад, розповідає Степан Кушнір, складає 2 мільйони гривень. Кошти на нього виділили іноземні донори. За них, зокрема, придбають техніку для подрібнення деревини. Він передбачає як і закупівлю саджанців, створення під ключ материнської плантації, висадка, тобто це робоча сила, це оренда техніки, це послуги експертів, також передбачається закупівля техніки. Проект ми реалізовуємо в співпраці з офісом, який знаходиться в Хмельницькій області, програми «Юліт з Європою», і фінансується він в німецьку фундацію GIZ. Загалом у межах проєкту, за словами Степана Кушніра, у трьох громадах планують висадити 102 тисячі саджанців енергетичних культур. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Розпочни власну справу в сільському господарстві. Під таким слоганом у Хмельницькому стартувало безоплатне дводенне навчання школи успішного аграрія «Craft Farming School». Про це Суспільному розповіла завідувачка сектору з агропромислового розвитку управління економіки міської ради Аліна Кузьмінчук. Один зі спікерів школи Олександр Березюк говорить, що понад 20 років консультує людей з питань розвитку сільського господарства. Ми говоримо про те, що таке фермерське господарство, як їх створювати, які бувають види фермерських господарств. Вже дійшли до такого питання, як оподаткування фермерського господарства. Також будемо говорити сьогодні трошки про кооперацію, як систему, яка дозволяє підвищити рентабельність і дохідність фермерства. І будемо говорити про програми підтримки державні, місцеві, регіональні. За словами завідувачки сектору з агропромислового розвитку управління економіки Хмельницької міської ради, для навчання в школі успішного аграрія зареєструвалися 25 учасників, серед яких внутрішньо переміщені особи і жителі області. Одна зі слухачок курсу, Людмила Нагребельна з Хмельницького району, вирощує більше десятка кіз різних порід. Каже, мріє про відкриття сімейної ферми і створення крафтових сирів. Маю деякий досвід в козівництві, в свинарництві. Вирішила трошки так покращити знання юридично, трошки бути так обізнаною в цьому всьому, щоб якось далі розвивати це все. За словами завідувачки сектору з агропромислового розвитку управління економіки Хмельницької міської ради Аліни Кузьмінчук, це другий етап навчання школи успішного аграрія. Присвячений він тваринництву. На першому, в лютому, каже, досліджували рослинництво. Хмельницький краєзнавець-екскурсовод Ігор Байда каже, що йому не байдуже доля монотеатру «Кут». За його словами, це один із символів Хмельницького, і він хотів би, щоб театр розвивався, не втрачаючи своєї автентичності.
Я маю пряме відношення до більшості всіх мистецьких локацій, які тут відбувалися, і до Відлуння, і до Розкуття, тому що завжди очолював, скажімо так, дозвілля учасників, проводив їм екскурсії і містом, і областю. Я і до сьогодні і наших людей, і екскурсії з різних регіонів України привожу туди, всередину. Аналогів в Україні практично немає, от, тому це для мене, можна сказати, другий дім мій в Хмельницькому був, тепер не знаю, як буде. Монотеатр «Кут» приєднає до міського будинку культури, розповідає начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромосюков. Формат дещо буде змінений, хоча саме смислове навантаження і концепт полягає в тому, аби залишити максимум в цьому закладі навантаження театральне. Тобто все-таки це буде, скажімо, структурним підрозділом Хмельницького міського будинку культури. Одна з причин реорганізації закладу – закінчення контракту із колишнім директором і єдиним актором театру Володимиром Смотрителем, який нині живе за кордоном і не має бажання далі очолювати заклад, каже Артем Ромосюков. Ми домовлялися, що він, коли буде приїжджати, він так само зможе грати свої вистави в стінах монотеатру «Кут». Як розповів 70-річний народний артист України Володимир Смотритель, який 30 років пропрацював у закладі, нині він живе у Великій Британії. 27 лютого закінчувався мій контракт як директора з місцевою владою, і я вирішив піти з цієї посади свідомо. На це є дійсно вагомі причини і вік, і здоров'я, і сімейні обставини. За 10 днів до свого рішення я вже написав заяву. За словами Володимира Смотрителя, 25-26 лютого у «Куті» він відіграв дві своїх прем'єрних вистави. Квіти, сльози, аплодисменти. І те саме відбулося в міській раді, куди мене запросили 27-го числа. Теж дуже приємно і гарно все відбулося, а саме головне, що почули моє звернення, щоб монотеатр «Кут», як кажуть, точка ця мистецька, залишилася в місті. Монотеатру важко заробляти і утримувати себе. Він нерентабельний, каже Артем Ромосюков. Ще в кращі часи ми говорили про те, аби перейти з формату комунального підприємства в формат заклад культури, який би 100% забезпечувався з бюджету міста. Більшість колективу «Кута» нині упростує, розповідає головна бухгалтерка монотеатру Галина Огільба, яка пропрацювала у театрі 10 років. Ми то розуміємо, що смотритель не може бути завжди, і він має звільнитися, відпочивати, але моя така думка, що можна було підібрати якусь людину. Нехай би живе жив, тому що це ж міський театр, який єдиний у нас в місті. Ну і дуже жалко, що так якось кудись його пускають, ми не знаємо ще куди. Окрім проведення мистецьких та театральних заходів у «Куті», Ігор Байдак пропонує облаштувати у кабінеті Володимира Смотрителя музей. Та хоч, щоб воно залишилося, тому що я вже сюди, не знаю, сотні екскурсій приводив і переселенців, і місцевих жителів. Це життя, це душа цього театру. Тут годинами можна тільки зайти всередину. І це заодно буде не тільки якби презентація театру, а й презентація нашого міста, тому що «Кут» і «Хмельницький», «Хмельницький кут» – це одне ціле. Його не можна роз'єднати, а тим більше не можна втратити. За словами Артема Ромосюкова, після закінчення війни у «Куті» планують відновити фестивалі «Відлуння» та «Розкуття», які щорічно проводились у монотеатрі. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах.
час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.